Моніторинг земель – це важлива функція управління у сфері використання та охорони земель, об'єктом якого є землі України, незалежно від форм власності на землю, цільового призначення та характеру використання, відповідно до загальнодержавних і регіональних місцевих програм. Моніторинг земель є складовою частиною державної системи моніторингу довкілля. Моніторинг земель – це система спостереження за станом земель із метою своєчасного виявлення змін, їх оцінки, також відвернення та ліквідації наслідків негативних процесів. Стаття 191 Земельного кодексу України. Об'єктом моніторингу є всі землі, незалежно від форм власності на них. Складовою частиною моніторингу земель є моніторинг ґрунтів. Залежно від сили спостережень і охоплення території моніторинг земель може бути національним, регіональним і локальним. Основою технічного забезпечення моніторингу є автоматизована інформаційна система. Моніторинг земель складається із систематичних спостережень за станом земель, агрохімічна паспортизація земельних ділянок, зйомка, обстеження і вишукування, також виявлення змін у стані земель. Під час моніторингу здійснюється оцінка процесів, пов'язаних зі змінами родючості ґрунтів, розвиток водної і вітрової ерозії, втрата гумусу, погіршення структури ґрунту, заболочення і засолення, заростання сільськогосподарських угідь, забруднення землі пестицидами, важкими металами, радіонуклідами та іншими токсичними речовинами, стану берегових ліній річок, морів, озер, водосховищ і гідротехнічних споруд, процесів, пов'язаних з утворенням сильними потоками, землетрусами та іншими явищами, стану земель у межах населених пунктів територій, зайнятих нафто, газодобувними об'єктами, очисними спорудами, також складами пально-мастильних матеріалів, добрів, стоянками, автотранспорту, захороненням токсичних промислових відходів і радіоактивних матеріалів, а також іншими промисловими об'єктами. Спостереження за станом земель залежно від строку та періодичності їх проведення поділяють на базові, тобто вихідні, що фіксують стан об'єкта спостережень на момент початку ведення моніторингу земель. Періодичні проводять через рік і більше. Оперативні фіксують поточні зміни. Проведення моніторингу земель здійснюється у такому порядку. Виконання спеціальних зйомок і обстеження земель, виявлення негативних факторів, вплив яких потребує здійснення контролю, оцінка, прогноз, запобігання впливу негативних процесів. Основними завданнями моніторингу земель є довгострокові систематичні спостереження за станом земель, аналіз і опрацювання інформації щодо якісного стану ґрунтів, аналіз екологічного стану земель, оцінки та прогнози можливих змін стану родючості ґрунтів з урахуванням природних і антропогенних факторів, еколого-меліоративного стану зрощуваних і осушувальних земель, своєчасне виявлення змін стану земель, оцінка цих змін, прогноз і вироблення рекомендацій щодо запобігання негативним процесам та усунення їх наслідків, інформаційне забезпечення ведення державного земельного кадастру, землекористування, землеустрою, державного контролю за використанням та охороною земель, а також власників земельних ділянок та заходів щодо забезпечення нетворення родючості ґрунтів. Наступна підтема – це види моніторингу земель залежно від мети спостережень та ступеня охоплення територій. Порядок проведення моніторингу земель встановлюється Кабінетом Міністрів України, а саме регулюється положенням про моніторинг земель, затвердженим постановою Кабінету Міністрів України від 20.08.93 року номер 661. Виділяють наступні види моніторингу. Це національний, поширюється на всі землі у межах території України. Регіональний, поширюється на територію, що характеризується єдністю фізико-географічних, екологічних та економічних умов. Локальний – поширюється на окремі земельні ділянки та окремі частини елементарних структур ландшафтно-екологічних комплексів, наприклад. Наступна підтема – зміст моніторингу земель. Друзі, зміст моніторингу земель передбачає – це збір інформації про структуру землекористування і землеволодіння, трансформація угідь, стань та якість ґрунтів і дотримання режиму використання земель водоохоронних зон, зміни у стані земель на конкретних територіях, виявлення процесів деградації земель і діагностика їх стану, виявлення забруднювачів їх, характеристика і шкідлива дія, виявлення напрямів і розмірів негативних процесів, передбачення соціальних та економічних наслідків, прийняття адекватних заходів, наприклад, агрохімічних,
рекомендації щодо використання земель, управлінські рішення щодо поліпшення стану земель, їх захисту, запобігання ліквідації наслідків негативних процесів. Тепер розглянемо наступну тему про уповноважені органи, що здійснюють моніторинг земель. Друзі, моніторинг земель здійснюється у відповідності із загальнодержавними і регіональними програмами. Інформація про стан земельних ресурсів та їх використання, яка була отримана в процесі ведення моніторингу, нагромаджуються в архівах і банках даних автоматизованої інформаційної системи. Інформація про результати моніторингу, одержана під час спостережень за станом земель, узагальнюється за районами, містами, областями, Автономній Республіці Крим, а також за окремими природними комплексами і передається у пункти збору автоматизованої інформаційної системи територіальних органів Держгеокадастру. Ведення моніторингу земель здійснюється центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері земельних відносин. Центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони навколишнього природного середовища. Ведення моніторингу земель здійснює Держгеокадастр за участю Міндовкілля, Мінагрополітики, Національної академії аграрних наук та ДКА. Пам'ятайте, на локальному та регіональному рівні моніторинг земель проводять територіальні органи Держгеокадастру, на національному рівні – Держгеокадастр. Ведення моніторингу земель здійснюється за рахунок державного бюджету в межах асигнувань на проведення земельної реформи та частини коштів від плати за землю, що надходять до місцевих бюджетів. Наступна підтема – це використання результатів моніторингу ґрунтів. Результати моніторингу ґрунтів використовуються, наприклад, в процесі регулювання правових основ земельних відносин, при здійсненні економічної та грошової оцінки земель, здійснення заходів щодо відтворення родючості ґрунтів та підвищення урожайності сільськогосподарських культур, коригуванні агротехнологій, проведенні, наприклад, агрохімічного зонування територій, також визначення зон виробництва сільськогосподарської продукції для виготовлення продуктів для дитячого та дієтичного харчування, формування рекомендацій з раціонального та екологічного безпечного застосування агрохімікатів. Інформація про результати моніторингу, одержана під час спостережень за станом земель, узагальнюється за районами, містами, областями Автономної Республіки Крим, а також за окремими природними комплексами і передається у пункти збору автоматизованої інформаційної системи територіальних органів Держгеокадастру. На основі зібраної інформації результатів оцінки стану земель складаються оперативні зведення, наукові прогнози і рекомендації, які надаються до місцевих органів державної виконавчої влади, органів місцевого і регіонального самоврядування, інших державних органів для вжиття заходів щодо попередження і ліквідації наслідків негативних процесів. І остання тема на сьогодні – моніторинг ґрунтів на землях сільськогосподарського призначення. Друзі, моніторинг ґрунтів на землях сільськогосподарського призначення передбачає виконання таких завдань. Це проведення спостережень, збір, аналіз і опрацювання інформації щодо якісного стану ґрунтів, тобто розвиток ґрунтової ерозії, стан структури ґрунту, підкислення, засолення, солонцюваність, потім заболочення ґрунтів, динаміка вмісту гумусу і елементів живлення, забруднення ґрунтів важкими металами, радіонуклідами, залишковими кількостями пестицидів та іншими токсичними речовинами, розроблення і впровадження науково обґрунтованих рекомендацій щодо прийняття рішень про відвернення та ліквідацію наслідків негативних процесів та заходів щодо забезпечення відтворення родючості ґрунтів, визначення зон виробництва сільськогосподарської продукції та виготовлення продуктів для дитячого та дієтичного харчування, створення та ведення інформаційних банків даних про стан ґрунтів на землях сільськогосподарського призначення та інформаційно-аналітичної системи для розроблення заходів у сфері охорони родючості ґрунтів, надання та на договірній основі землевласникам, землекористувачам та суб'єктам оціночної діяльності у сфері оцінки земель інформації про сучасний стан ґрунтів, а також участь у здійсненні природно-сільськогосподарської, еколого-економічного, протиерозійного та інших видів районування, тобто зонування земель, підготовка та видання щорічної періодичної доповіді про стан ґрунтів на землях сільськогосподарського призначення. Сподіваюсь, ролик для вас був корисним, друзі. Підписуйтесь на канал. Шановний, зачекайте, будь ласка. Ти у пошуках бухгалтерських, юридичних та перекладацьких послуг інтереси Слігітімас пропонує рішення в Іспанії і Україні. Бухгалтерські послуги та фінансові рекомендації включають в себе спрощене оподаткування для ФОП, введення бухгалтерського обліку, податкове планування
та оптимізація. Отримай пораду, коли вона потрібна, лише за 10 євро. Або, наприклад, юридичні послуги від 25 євро, включаючи допомогу в реєстрації бізнесу, юридичний супровід, написання та виправлення договорів, консультації щодо захисту інтелектуальної власності, включаючи реєстрацію торгової марки та патентів, підтримка у питаннях міграції та отримання громадянства в іноземних країнах, або перекладацькі послуги від 25 євро, включаючи технічний переклад сайту та комерційний переклад документів європейськими мовами. Знай інтереси Legitimus поруч, коли це важливо. Сила у простоті, без офісів, завжди на зв'язку. Ці важкі часи, ваша впевненість у завтрашньому дні починається сьогодні. З Interesses Legitimus. Залишились питання? Дивись закріплені відео. Ти шукав і чекав, як створити скаргу, діловий лист, заяву або контракт? Чи швидкі юридичні та фінансові поради? Чи письмові переклади, щоб донести свою думку іноземною мовою? За 2 хвилини лічені робот Нюша знає та може усе. Тепер проблема вирішується без заповнення купи дурних форм. Просто напиши Нюші, чого ти хочеш, і миттєво отримай відповідь. Спробуй сам. Шукай нас в Google під назвою Interesses Legitimus і будь у тренді. І заходь на головну сторінку сайту, тисни на робота. Нюша, привіт! А які мені потрібні документи для реєстрації бізнесу в Україні і Іспанії? Нюша, дякую, це неперевершена відповідь. Твої поради відповідають чинному законодавству Іспанії, ЄС та України. Будь ласка, переклади на ділову іспанську. Твої переклади ще не були такі чіткі та швидкі. Слухай, а я хочу тепер переклад з іспанської на ділову українську, а? Зможеш? Вуаля! Допоможи, будь ласка, скласти зразок скарги до ЖЕКу, щоб їх змусити цей ЖЕК відремонтувати пандус для людей з інвалідністю. Пандус розпався, а вони не хочуть працювати. Кажуть, що це не їх робота і в них немає грошей. Розумієш, а я не можу увійти додому. Допиши, будь ласка, закон, який мене захищає. Дякую за грамотну скаргу. Піду її роздрукую і вирішу свою проблему. Дякую, ти найкращий, а її друг та радник. Я повернусь до тебе знов. Чекай мене. Люблю тебе. Цікавишся фінансами, правом та бізнесом між Іспанією і Україною? Тоді запрошую тебе у телеграм-канал Legal Trends. Там ти знайдеш збірку перевірених рекомендацій, мої конспекти та щоденник експериментів. Це не просто місце для нотаток, але й простір для значущих публікацій у 2 юрисдикціях Іспанії України. Обов'язково перейдіть, не пошкодуєш, підписуйтесь на канал Legal Trends і побачимось в наступних публікаціях.